масово так почали закидати там десятками, сотнями. Було таке навіть, що я за один день налічував близько декілька сотень прильотів. Просто чисто по квадратам, яких там 100 на 100, грубо кажучи. Поруч з нами була будівля, через один там будівлю то збросили на неї ФА-500. 16-поверхова будівля там розсипалась. І ця інформація теж їм туди йшла, що сюди вже дороги немає. – 24 лютого 2022 року в місті Харкові були дуже незрозумілі обставини, що відбувається. Дуже багато хто не розумів, що буде, як воно буде. Але я вам скажу, що завдяки декільком посадовцям, які згуртували військових, які, скажімо так, і стали бетоном, який не змогли рашисти, загарбники здолати і не здолають в подальшому. Спочатку наша кафедра, де я проходив службу, ми займалися обороною одного з наших військових містечок. І 4 дні я був на обороні того містечка і потім виявив бажання, попросив командира батальйону, щоб мені забрав до себе на Північну Салтівку. На Північній Салтівці там я вже був на посаді кулеметника. Іван – військовий у 3-му поколінні. Навчався у військовому ліцеї з посиленою фізичною підготовкою у Донецьку. Закінчив Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Служив у військових частинах Умані та Харкова. Учасник бойових дій. Брав участь у боях в Авдіївці. На момент повномасштабного вторгнення займав посаду викладача кафедри тактики та загальновійськових дисциплін ХНУПС. Там чекали на прорив ворога, тому що там був саме перший прорив, коли почалася війна в Харкові. Вона була зупинена і так само чекали. О 8 ранку ми вже з товаришами університету нашого стрілецького батальйону, з нашим командиром, фізруком, не побоюсь цього слова, нашого позивного командира, батька. Ми вже о 8 ранку були на позиціях Північної Салтівки і, скажімо так, доповнювали, підсилювали наших товаришів з 22-го батальйону 92-ї. Олександр навчався у Криворізькому військовому ліцеї. Закінчив Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. З 2009 року служив у місті Донецьку. В АТО вів бої біля Спартака. З 2015 року викладач кафедри фізичного виховання ХНУПС. Їм приємніше було, що до них прибуло підкріплення, і нам було приємніше, що ми не одні. І з перших цих годин цієї дати ми вже розуміли, що нас не здолати. На Північній Салтівці було дуже гаряче. Навіть в порівнянні з 2015 роком, коли я був в Авдіївці, то в Авдіївці ми бачили все, крім авіації. На той час вже авіація ні наша, ні ворога не застосовувалась. А на Північній Салтівці то була авіація. Постійно 24/7 нас крили всім, чим тільки можна. Постійно були мінометні обстріли, РСЗО, авіація так само заходила. Перші дні і цивільне населення було, його було дуже багато. І всім цивільним населенням розповідали, що виїжджайте сюди. Доки не масово так почали закидати там десятками, сотнями. Було таке навіть, що я за один день налічував близько декілька сотень прильотів. Просто чисто по квадратам, яких там 100 на 100, грубо кажучи. Поруч з нами була будівля, через один там будівлю то збросили на неї ФА-500. 16-поверхова будівля там розсипалась. Ще на одну будівлю трошечки там поруч так само з нами скинули так само ФА-500. Но вона впала на набік і не здетонувала. Тобто постійні обстріли, незалежно
Там ніякої військової інфраструктури, нічого не було, там тільки цивільне населення. І постійно руйнували. Тобто, якщо подивитися відео, дуже багато є відео фотоматеріалів про Північно-Салтівку, то її просто стерли там все. Нічого живого не залишилось взагалі. Ми там пробули, наш підрозділ пробув університетно нашого 55 днів ми рівно там пробули. Не буду перелічати, все озброєння, яке в них, мабуть, було. Було навіть таке, що прилітали, що ми навіть спочатку там гадали, знаєте, як там шутячи, так, це були гради, там, це були там урагани, там, це були просто міномети. І були такі вночі там, снаряди, що навіть ніхто не розумів, що це таке було. То, що воно прилітало, розліталося, які там огризки валялися, там, і дистанційне мінування. І з квадрокоптерів збрасували прямо на поверхівки різного типу гранати, ліж би покалічити. Вони зрозуміли, що в атаку вони не спроможні направлятися. ЗСУ, те, що було тут в Харкові, ті, які знаходились в підрозділі і Національної гвардії, і Збройних сил України, і територіальної оборони, всі були повністю по окружній, зайняли оборону. І ця інформація теж їм туди йшла, що сюди вже дороги немає. Виходили танки, були танкові дуелі. Наші танкісти так само виходили в лобову на ворога, підбивали його, зжигали його вщент, там, і він відходив постійно. Підкріплення прибувало, боєприпаси прибували, озброєння було різноманітне. І ворога чи з повітря, чи з землі ми чекали збут від тіль. Тому вони почали потрішки відступати, десь там окопуватися, але потім зрозуміли, що їм треба ще далі окопуватися. І потихеньку вони відступали. Зараз більш-менш сіра зона є і тримається. Така орда, як, я не знаю, як його назвати, там, Росія, називаємо її так, то вона, як оті дикуни якісь, там, постійно з кимось там воюють, там, щось намагаються там, комусь доказати. Знов-таки то все роблять брехливо. На них хтось намагався напасти, там, вони опередили, то дуже добре таке питання в тому, хто. Тому вони взагалі не замотивовані. Єдина їхня мотивація – то щось вкрасти, якось обагатитися там, тими коврами, там, туалетами, ще чимось, там, прикрасами, там, одягом. Тому вони не замотивовані і ми бачимо по їхнім діям, що вони не впевнені в своїх діях взагалі. Тобто вони працюють хаотично, набрасують. І навіть коли ми були на Північно-Салтівці, то один період було таке враження, що перед ними не те, що вони самі собі поставили завдання, аби швидше відпрацювати БК, щоб уйти з тієї точки, де вони знаходились. Тому вони бросали куди завгодно, там, по будівлям, по полям, по гаражам, по ще якимось там спорудам. Тобто хаотично розбрасували, вони вели прицільно вогонь по ворогу, як то повинно вестись. Єдина їхня перевага, то те, що їх багато там. Але все рано чи пізно закінчується. Тому... Боєприпаси не головне. Головне те, що патріотизм, я вважаю, ці справи, те, що вони окупували Херсонську область, я звідти особисто родом. Селище моє до сих пір окуповане. Ті настрої, які там в селі вони розповідають, там ДНРівці зараз, вони не зовсім там готові сидіти, окопуватися і сидіти так само в бліндажах до останнього, як сидимо зараз ми, наприклад. Тобто вони за кошти, за незрозумілі ідеї, з-під палки, скажімо так, вони там сидять. І коли масово буде нас чим їх гатити, то вони будуть бігти звідти дуже швидко. Я в цьому просто впевнений. Той самий кацапський недомірок намагався посварити нашу державу, а він навпаки її об'єднив. Схід і захід тепер разом, всі єдине суцільно. Якщо він раніше думав, що зараз він там, Західну Україну там, і Східну посварить між собою, то ми там почнемо якісь перепалки, то ні. Наоборот, зараз вся країна об'єдналася, одне єдине завдання – то знищити ворога і перемогти його. Вірити у всіх, хто не біжить кудись, не ховається, не біжить за кордон. Ті, хто залишається на своїх місцях, в цивільній формі, військовій формі, зброєю, без зброї, хоч хтось якось допомагає. Вірте в нас, ми єдині і непереможні. Перемога буде за нами однозначно. За нас зараз весь світ
Тому ми самі в самому початку зуміли зупинити такого ворога великого, а зараз за допомогою всього світу, то ми його тим паче зупинимо і знищимо. Команда воїна дякує тобі за перегляд. Тепер став лайки, ділися своїми враженнями у коментарях та не забудь натиснути дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну програму. Далі буде.